тільки людина може змінювати природу, тільки обережно, щоб не нашкодити, від людини залежить, чи збереже вона природу, чи зруйнує. Як допомогти нашій великій землі? Для початку зрозуміти важливість нашої допомоги, почати з себе та з маленьких кроків. Саме не смітити на вулиці і на природі, сортувати сміття. Ми повинні обережно поводити себе на лісових галявинах та на берегах річок, не залишаючи після себе сміття. Кожного дня ми бачимо навколо себе дерева, траву, квіти, птахів, комах, тварин. Це все жива природа, людина – її частина. Треба доглядати за тваринами, поважати тварин, не розкидувати сміття. Гарно поводитися з дорослими, гарно поводитися з тваринами. Кожна людина повинна усвідомлювати, скільки шкод, яку ми наносимо планеті. Бездумно використовує обмежувані ресурси. Потрібно знаходити для старих речей нове призначення, не викидаючи та не забруднювати довкілля.